Озерце, ну я не знаю, наскільки воно чисте. Дивлячись по кольору ручейка, який тече, це воно не є чисте. Світлана Крентовська мешкає у мікрорайоні Озерна. За її словами, часто гуляє біля озера. Купатись ми не наважуємося, тому що якби бережемо своє здоров'я краще. Не лізти сюди в воду. Літом тут дуже є неприємний запах, особливо коли є висока температура. За словами інспекторки обласної екологічної інспекції Ольги Вишомільської, струмок, котрий протікає повз полігон твердих побутових відходів, з 2 кілометри і 700 метрів впадає у озеро в мікрорайоні Озерна. Каже, місцеві жителі звернулися до інспекції з вимогою дослідити води струмка навміст забруднюючих речовин. Нами було отримано погодження на проведення позапланового заходу державного нагляду контролю. І в ході проведення перевірки факти забруднення поверхневих вод підтвердилися. Виявилося, що забруднення надходить з району розташування полігону твердих побутових відходів, який експлуатується Хмельницьким комунальним підприємством «Спецкомунтранс». Опади і поливання водою сміттєзвалища утворюють фільтрат, який накопичується у підніжжі полігону, каже Ольга Вишомільська. Оцей фільтрат і потрапляє до струмка, додає інспекторка. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ворощук заперечує будь-які скиди від сміттєзвалища. Те, що вони написали в ході перевірки, що здійснюється скид, такого абсолютно не могло бути зафіксовано, тому що комунальне підприємство не здійснює скид. В нас є фільтратні ями, які працюють на полігоні, з яких ми перекачуємо фільтрат назад в тіло полігону. Ось ми побачимо контури полігону, діючи, у нас тут є одна фільтратна яма, і каскадним методом зроблено ще дві фільтратних ями, тобто весь фільтрат попадає сюди, потім в другу яму, до третьої він навіть не доходить. Тому говорити про те, що ми здійснюємо скид струмок, абсолютно не можна. Де струмок? Струмок ось у нас знаходиться тут. За словами Ольги Вишомірської, відібрані проби води показали перевищення допустимих норм деяких показників у 63 рази. Проте суб'єктам господарювання, не знаю, з яких таких підстав, було створено ще дві таких канави, називають вони це фільтраційними басейнами, але це звичайні земляні канави, в яких накопичується фільтрат. Так от з третього цього такого фільтраційного басейну, земляної такої канави, здійснюється поверхневий стік фільтрату у безпосередньо струмок, а вже із струмка до попадав в водний об'єкт. Концентрацію 1912 міліграм на дециметр кубічний при нормативі 30. Тобто ви уявляєте, яке це є перевищення? Керівник спецкомунтрансу Олександр Зімін телефоном сказав Суспільному, що не згоден з результатами екологічної інспекції. Заступник міського голови Микола Ворощук додає, оскаржуватимуть їх у суді. Те, що було написано в перевірці, це все буде оскаржено. Я переконаний, що комунальне підприємство виграє це оскарження. Чи розуміємо ми, що є проблема полігону? Звичайно, розуміємо. Ми вже маємо договір з Європейським банком реконструкції та розвитку і маємо грантову угоду, тому що Європейський Союз надав 5 мільйонів євро для міста Хмельницького для впорядкування якраз полігону твердих побутових відходів. Наразі вже проведений тендер, обраний консультант, французька компанія, яка буде здійснювати технічний нагляд за проектом. Голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков каже, що міське сміттєзвалище використало свій ресурс ще 45 років тому. Додає, на ньому можуть зберігатися залишки виробництва військово-промислового комплексу. Наше міське звалище – то є загроза забруднення навколишнього природного середовища, засмічення і також підземних водоносних горизонтів. У нас дуже багато об'єктів військово-промислового комплексу. І я був в 1976 році на нараді. Перша моя нарада, така серйозна, як еколога, в міського голови, тоді її вів архітектор за прізвищем Пекло. І він тоді нагадував саме на такий момент, що це звалище потрібно закривати. За словами інспекторки з охорони навколишнього середовища Ольги Вишомірської, в струмку, що тече поряд з полігоном і озері в мікрорайоні Озерна, в який він впадає, виявлена висока концентрація нікелю, міді, хрому, марганцю, цинку та свинцю. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.